Вітаю усіх, хто нас дивиться. Екологічна безпека Тернопільщини – тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Орест Сінгалевич, директор Департаменту екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації, пан Василь Грубінко, доктор біологічних наук, професор. В іншій студії у нас пані Галина Проців, член Національного екологічного центру України, голова Ради екологічного клубу «Край». Вітаю усіх. Отже, які найгостріші сьогодні є проблеми екологічні на Тернопільщині? Я хотів би почати з того, що не можна спрощено розуміти проблему екологічної безпеки. Безумовно, тут і збереження зелених насаджень, і тварин, і так далі, і заповідна справа. Але слід усвідомити одне, що екологічна безпека – це є однією з п'яти складових національної безпеки в Україні взагалі. І, очевидно, з цього слід підходити. В даному випадку це стосується дуже актуальна є тема збереження водних ресурсів, в першу чергу, і раціональне використання, і збереження чистоти. Наступна проблема – поводження з відходами, зокрема, з твердими побутовими, збереження чистоти атмосферного повітря. Виникла ще одна проблема, зовсім, вона назрівала, але виникла. Це зміни клімату і адаптація всієї життєдіяльності до змін клімату, збереження біорізноманіття шляхом створення екомережі. Ну і є ряд інших похідних, скажімо так, підтем в сфері охорони навколишнього природного середовища. Оце, власне, основний каркас, про який можна говорити. Цього тижня... Власне, відбулася прес-конференція голови обласної державної адміністрації, і, точніше, брифінг. І там він означив, які є найбільші проблеми, і вони були визначені шляхом моніторингу. Зараз я пропоную переглянути цей відеоматеріал нам усім. Після цього продовжимо розмову. На Тернопільщині гостро постала проблема екологічної безпеки області. Робоча група, що мала перевірити стан екологічної безпеки, підбила підсумки роботи. Трохи більше місяця знадобилося, щоб з'ясувати. Найгостріше стоїть питання сміттєзвалищ і твердих побутових відходів. Вкрай функціонує 838 сміттєзвалищ, з них лише 86 паспортизованих. Це трохи більше 10%. Ситуація, відповідно, катастрофічна в даному плані. Візьмемо лише вибірково кілька районів. Кременецький район функціонує 54 сміттєзвалища, з яких жодне не паспортизоване. В Ленівецькому районі функціонує 40 сміттєзвалищ, тільки два з яких є паспортизовані, двох населених пунктів – міське і сільське. Монастириський район – 32, паспортизовано лише сміттєзвалище міста Монастириська. Аналогічна ситуація в усіх районах області. Кажуть, проблема паспортизації виникає через бюрократизацію механізму одержання паспорта. Однак сама лише готовність документації проблему не вирішить. Потрібна переробка твердих побутових відходів. Складна сьогодні ситуація із вивезенням сміття з міста Тернополя. Подібна ситуація зі схемою санітарної очистки. Лише 1% населених пунктів їх має. Немає жодної інспекції з благоустрою, каналізаційні очисні споруди або не працюють, або відсутні. Функціонують лише в заліщиках. Щоб почати вирішувати ці питання, у рамках роботи робочої групи підготовлено проєкт програми охорони природного навколишнього середовища області, який врахує усі проблемні питання. Програма передбачена період 14-20 років, 2014 по 2020 рік. Проєктом програми передбачено фінансування, загальний обсяг фінансування майже 83 мільйони гривень, з державного бюджету 67 мільйонів. Коштів обласного бюджету 4,8 мільйона гривень, а також кошти районних бюджетів, сільських та з інших джерел. Дана програма зараз на завершальній стадії. Також на сьогоднішній день на території області досі зберігається 17 тонн заборонених до використання отрутохімікатів. Можливо, їх вивезуть вже цього року. Попередньо з території краю вивезли 360 тонн отрутохімікатів. Однак, вважає голова облдержадміністрації Олег Сиротюк, найбільшу небезпеку несуть сміттєзвалища. Наше спілкування, зокрема, з жителями, наприклад, Малишівець,
які безпосередньо межують сміттєзвалищем, говорить про те, що за часи Радянського Союзу і перші роки незалежності фактично був безконтрольний вивіз чого тільки завгодно. Малишівецьке сміттєзвалище, та, напевно, що важко уявити, що тільки там не знаходиться в глибині, в товщі сміття, яке накопичилося 1977 року. Там, напевно, що вся таблиця Менделєєва, яка вже в процесі реакції між собою. Щоб вберегти наступні покоління від екологічної катастрофи, потрібно будувати сучасні сміттєпереробні заводи, які перероблять усе сміття, що за ці роки було завезене на сміттєзвалища. До речі, у багатьох країнах сміттєпереробна галузь – одна з найбільш прибуткових. Отже, якщо ставити так по рангу найгостріших проблем, які є у нас на Тернопільщині, то які будуть на першому, на другому, на третьому місці? Власне, дві проблеми я би визначив як ключові в плані екологічної безпеки. А саме, ситуація з відходами і стан охорони водних ресурсів, в першу чергу поверхневих, від забруднення, і знову ж таки, в першу чергу, комунальними стічними водами. Тобто, тими каналізаційними стічними водами, які потрапляють в ріки від населених пунктів. І це, здавалося би, на Тернопільщині, де немає заводів хімічних, але проблема все одно ця гостро настоїть. Безумовно, ми, може, менш навантажені техногенно в Тернопільщині, оскільки в нас така ситуація економічна і такі галузі розвинуті. Але все одно забруднення є. І я казав, що це в першу чергу від комунального сектора, від житла і так далі. І ну, а з побутовими відходами, то тут на брифінгу голова говорив, яка ситуація. Але я вам покажу одну картинку, яка характеризує ситуацію в сфері екологічної безпеки. Якщо можна для глядачів показати, ну, по крайній мірі, ось, ви бачите криву таку, стовпчики ці, і яка спадає. А це якраз діаграма, яка засвідчує, скільки капітальних інвестицій вкладено в екологію, в екологічну сферу в нашій області. Так от, пік був 2007 року, а далі зменшення, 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 зменшення. Тут це інтегральний показник, бо тут і кошти приватних структур, і держбюджету, і так далі. Але от цей аналіз якраз засвідчує відношення держави до цієї проблематики. І з 2007 року втричі до 13-го скоротилося вкладення коштів. Я сподіваюся, що ситуація буде мінятися. Бачите, що керівництво області, ну, очевидно, буде надалі пріоритетом вирішення екологічних проблем. Це засвідчує одне. Створена постійно діюча обласна робоча група спеціалістів із громадськості, із науковців, яка буде працювати над проблематикою, над вирішенням, над внесенням пропозицій. Першим плодом, скажімо так, був перший варіант, знову ж таки, комплексної екологічної програми. Ми сьогодні її подали в понеділок, на сайті департаменту для оприлюднення. І чи будемо протягом місяця збирати всі пропозиції від громадських організацій безпосередньо, від громадян, від спеціалістів і так далі, щоб максимально їх опрацювати і врахувати, скажімо так, екологічній діяльності на майбутніх 6 років. Пане Василю, ви як науковець, скажіть, будь ласка, чи є якісь готові розробки у науковців для того, щоб їх от накласти якусь модель вирішення цих двох найгостріших проблем і вирішувати так хоча б район за районом, місто за місто? Я хочу доповнити Ориста Васильовича в тому плані, що ми маємо незалежний моніторинг науковий, який робиться, скажімо так, не для вжиття чи вживання заходів, а для того, щоб пояснити ці всі процеси. Ми дивимося на проблему
глибше, з наукової точки зору. Мова йде про те, що ось забруднення, про яке ми говоримо, зменшення лісових насаджень, зміна структури лісових насаджень, зрештою, ефективність вкладання коштів навіть тих, що є, бо вони зменшуються, вона залежить від того, наскільки ми знаємо, що відбувається. Ми бачимо тільки поверхневий аспект. Забруднилося, змінилося, гниє, зламало, десь замулило і так далі. А є глибші процеси. Ми, на жаль, своєю практичною реакцією не встигаємо реагувати на швидкі зміни в природі. Я маю на увазі те, що ми називаємо колообігом речовин і біогеохімічними циклами. Зараз вони прискорилися, відбуваються процеси мінералізації і в воді, і в ґрунтах, і в лісах. І виходить, за рахунок нашого навантаження діяльності, така величезна кількість компонентів, про які пан голова адміністрації зазначив, хімічних, незвичних для нашого середовища, для нашого життя, з якими ми взагалі колись не стикалися. Те саме ми маємо, Рас Васильович про це трошки згадав на самому початку, зміни ландшафтів і зміни структури видів. У нас з'явилися такі рослини і такі тварини, яких 20 років тому ми ще не могли навіть думати, вони для нас були екзотичними і десь там жили в субтропіках. Це результат зміни клімату. Достатньо згадати ось бореліозного кліща, який кругом і поруч уже нам не дає, так би мовити, ось зараз жити. Ми маємо каштанову міль. Ми маємо степову гадюку, якої раніше не було. Ми маємо амброзію, ми маємо борщівник сосновського, амурська рослина. Цей ряд видів можна навіть на Тернопільщині. Змінилася структура біоцинозів, особливо тих, що забруднені сміттям, придорожних ділянок. А потім ми чекаємо... Природа, ну, є такий принцип одного з відомих засновників сучасної екології Комонера, який каже, природа на агресію до неї відповідає агресію назад. Тому одне питання – це не викидати, обмежуватися, власне, дотримуватися законодавства екологічного. І у виробничій діяльності, і у викидах якихось відходів виробництва, і в комунальній сфері, і в повсякденній поведінці нашого населення, ну, екологічній поведінці, ми її так називаємо. Інше питання – ефективно і швидко знати, як змінилися стан природного середовища, і вживати тих заходів, які би могли задешево, але ефективно їх змінити. Ну, конкретний приклад, ось ми, ви кажете, які досягнення Тернопільський став. Ми визначили його буферну ємність, і сьогодні можемо говорити про те, що він ще скільки з часу протримається на такому рівні забруднення, якому він є, і там є якісь процеси. Але разом з тим, критична межа, коли буде досягнута, то він, зрозуміло, питання загниється і буде переходити потихеньку, так би мовити, в болотисту структуру. Таких прикладів і моніторингу є дуже багато. Щойно ми поділилися з Ростиславом Васильовичем дуже свіжими моїми враженнями багаторічної давності, які зробили молоді дослідники моєї лабораторії по фосфору. Виявляється, по течії річки Серету з верхів'я донизу на межах Тернопільської області кількість фосфору в рекреаційній, тобто відпочинковій зоні Придністровський, там, де впадає вже в тих регіонах, зросте в 10-12 разів порівняно з північними регіонами Тернопільської області, північно-західними, де стрипа звідки тече. Це є показник того, що населення Тернопільської області і виробництвом і так далі забруднює цю річку конкретно, а вона не встигає це все переробити. Тут і сміття, і комунальні речі, і ось ці ось моменти. І я би ще одну зачепив момент. Є у нас представник громадської екологічної організації, який займається цим предметно. Це проблему ми не згадували, але мені здається, що екологічна культура населення, і не тільки пересічного населення, яка ось користується там землею, водою, лісами і так далі, а екологічна культура виробників, директорів підприємств,
де є, попри те, що є законодавство, ще є моральна відповідальність. От ми цієї моральної відповідальності також дуже часто не бачимо. Ні в громадянина, який там десь щось викинув сміття в річку чи на берег річки, ні в громадянина, який це виливає там тонажним чи великими літрами. Зрозуміло питання, що... Сукупності це створює. І зрозуміло питання, що тут ще є один аспект, це проблема, яка, на жаль, в нашій області, попри великі роботу і державних органів влади, і освітніх установ, і громадських організацій. Це, звичайно, організація екологічної освіти чи просвітництва не тільки в школі, чи в вищих навчальних закладах, а й населення загалом. Оцей комплекс проблем нерозуміння, невміння, плюс отаке ставлення, воно нівелює навіть ті кошти, що вкладаються в природоохоронну діяльність. Тобто їх ефективність, мабуть, ми точно не рахували, тобто, йдеться у вас про нема графіку. Скільки би ми не вкладали, але вона дуже, ми не змінимо, але ми вона дуже, але вона є дуже низька. Оцей комплекс факторів якраз науково сьогодні розглядається як те, що є першопричиною цих питань. Я би хотів продовжити оцю тему, власне, даєте прекрасну характеристику по фосфору, що робиться в річці Серед та в всіх інших річках. Та річ у тому, що буквально за останні 10-20 років у нас цілком змінилися характеристики стічних вод. Кругом миючі засоби з фосфатами. І вмивальники, туалет, і все інше. Все воно змивається, як приклад. Як колись очисні споруди Тернополя могли приймати всі стічні води, тих виробництв, які були, то сьогодні при тих же потужностях очисні споруди з наполовину меншою кількістю стічних вод ледь справляються. Тому що потрапляють фосфати. І Європа забороняє фосфати, в нас поки що... Ну, це глобальна проблема, ми не вирішимо от, щодо фосфатів. Але тоді, виходить, нам треба очисні споруди робити більш об'ємними. Ні, вони не чистяться. Хоча вони проблема, ми не маємо ефективних технологій, про що я розповідаю. Хоча. Частково. Скажімо, є такий інститут колоїдної хімії і хімії води. Наші науковці вже знайшли вихід. І я сподіваюся, що буде підтримка з боку, в першу чергу, керівників Тернопільського водоканалу, там прогресивні люди працюють. Може, ми без якихось величезних капіталовкладень, тільки за рахунок корекції технології, вплинемо на цю ситуацію. До речі, наша наука дуже багато має. Я знаю, скільки різних розробок, включаючи педуніверситет. Інша річ, що ми... Очевидно, ну і свідомість, і всім не доросли до того, щоб запропонований продукт нашим науковцям використати в повній мірі. Сьогодні, от я аналізую вимоги Євросоюзу стосовно очистки зворотних вод міст. Там по еквіваленту населення і так далі, різні є типи очистки, директиви передбачають. А поцікавився, а виявляється, наші науковці ще 30 років тому оцього ж Інституту колоїдної хімії запропонували ту схему. І всього-навсього Європа нічого нового не зробила. Вони нормально використали ідеї. Ну, сьогодні є в Україні технологія мікробіологічної знищення нафтових забруднень. Навіть по морських акваторіях, не тільки по прісноводних. Сьогодні є технології рослинної очистки від того самого азоту і фосфору, які спокійно можна запровадити. Ось, ну, інше питання, що це, зрозуміло, треба організаційні якісь можливості і, ну, зрозуміло, якесь мінімальне фінансування. Надамо слово пані Галині, яка слухала нас уважно і представляє громадські організації. Скажіть, будь ласка, оцей результат цієї низької, це не тільки на Тернопільщині, це всюди, низької культури екологічної. Проаналізовано вже, що сукупність цієї низької культури призводить до того, що є дуже багато чинників, які впливають, власне, на забруднення, в першу чергу, води. Ми можемо це змінити швидкими темпами, якщо взяти собі за ціль, оголосити якусь програму, де будуть підтримувати цю програму влада, громадські організації, ну і, звичайно, ЗМІ, інтенсивно про це говорити.
Дякую вам за запитання. Дуже цікаво, його можна розглядати з різних сторін. Чи зможемо ми швидко? Зразу відповідь – не зможемо. У нас нічого не вийде дуже швидко. Гаразд. Але чи зможемо взагалі? Зможемо. Тільки я підтримую зараз думку пана Грубінка про те, що він говорить, що, власне, треба зусилля усіх разом об'єднати до того, що ми можемо зробити. Тому що, би впливати на думку і надію людини, треба долучитися до того, щоб ми заклали ці норми поведінки в природі, в першу чергу, для дітей, в молоді. Щоб вони, будучи в природньому середовищі, щоб вони, відповідно, знали, що це вони робити не можуть, тому що вони знаходяться в природньому середовищі, яким вони послуговуються, яким вони використовують. Якщо ми говоримо про інформаційні заходи, то хочу нагадати, що в національному плані дій, який є розроблений відповідно до стратегії, як закону України, до 2020 року, там одним із розділів цілого великого блоку є інформація і освіта, і мораль. Тобто те, що людина повинна знати, що є гріхом нашкодити, власне, воді і живим організмам, відповідно, вони будуть ці поведінкові норми обов'язково застосовувати і робити зауваження чи виховувати це нове покоління. Але не забудьте, що в нас є велика когорта тих людей, які не підлягають перевихованню, чи, можливо, такого впливу, що коли вони не будуть знати, що чи не будуть вірити в те, що за правопорушення, за порушення природоохоронного законодавства є накладений штраф, ця людина є в суспільстві, в громаді відома, вона є порушником, вона впливає негативно на ту ж саму воду, повітря, біорізноманіття, в якому вона проживає. Також друга думка, яка зараз буде мною сказана, це, можливо, вона комусь видаться дивною, але я процитую її із громадської оцінки, із документу, який готували багато організацій, більше 150 організацій України. Коли йде мова про програму, а до програми, як ми щойно почули, буде можливість нам подавати певні зауваження, потрібно, власне, передбачити в цій програмі цей блок інформація, освіта, інформування, передачі, соціальна реклама, коротка реклама хороших речей, які робляться для збереження середовища, і поганих речей. Хто порушник, а хто оце дерево посадив, хто парк зберіг, хто, відповідно, встановив, як називається це дерево, щоб людина, яка проходить повз нього, щоб вона знала, як відповідно. То в цьому документі є такий фрагмент. Посилити відповідальність щодо результативності виконання заходів державних та регіональних екологічних програм. Тобто, щоб ми бачили ефект. Програм посилити можна... відповідальність кого? Хто відповідає за реалізацію, за реалізацію програми, відповідно. Тому що програма попередня, з тою, з якою ми жили до 2010 року, вона завершилася. Але в 2014 році ми складаємо нову програму, відповідно. А як ми будемо надалі з цією програмою жити? Чи вона вписується в цей національний план дій? І якщо наші зусилля будуть направлені на оці 5 блоків, які Орест Васильович щойно окреслив, і головне, два моменти – вода, водне середовище, про яке йшла мова, і проблеми з відходами, якщо ми це зрушимо з місця, бо ми його зрушити чомусь не можемо ніяк, то знайти адекватні вирішення і в тому числі віднайти ті технології, які вже є відомі в світі, ми їх можемо тільки запозичити,
підключити сюди відомих наших місцевих спеціалістів, науковців, наукову еліту, яка би мала попрацювати в тому плані. І, відповідно, можна вирішити частково, не все відразу, як ви сказали в запитанні, але частково ми зможемо вирішити певні проблеми. Тільки нам треба зусилля усіх, тому що споживаємо воду і п'ємо її, і споживаємо повітря щохвилини і щодня. А думаємо про ці ресурси дуже рідкісно. Сподіваюсь, що я мене цілком підтримує. Згоден з Оленою Петрівною в тому плані, що і про відповідальність і так далі, і особливо про роль громадськості. До речі, в проєкті програми ми програму ввели по такій структурі, якою є структура угоди між Україною і Євросоюзом. Тобто взяли модель. Взяли так, модель. Глава 6 передбачає один розділ, другий. І там є такий розділ, як горизонтальне управління, інтеграція екологічної політики в інші політики держави, участь громадськості у вирішенні екологічних питань і доступ до правосуддя і до... Безумовно, це тільки канва. Я впевнений, що тут багато буде додано пропозицій щодо, власне, участі громадськості в вирішенні тих всіх справ. І, скажімо так, стимулювання нею органів влади і всіх, хто має працювати. І друге, відповідальність. Цілком вірно. Цілком вірно. Ми навіть записали в тій програмі, що контроль здійснюється там так. І обов'язково здійснюється державною екологічною інспекцією. Щоб інспектор не приходив і питався тільки в того чи іншого підприємця, в тебе дозвіл є? Добре, немає, я тебе штрафую. А оцінював, як виконуються заходи програми. От тоді буде дієва програма. А відносно підвищення відповідальності, ну тут ми знову ж таки не будемо сидіти, склавши руки, будемо. Ми зараз вже почали аналізувати всю законодавчу базу в Україні. І обласна адміністрація буде подавати постійно пропозиції на урядовий рівень, до Верховної Ради про зміну по законодавству. Бо я категорично говорив і стверджую далі. З 2007 року в нас в Україні пішов розвал екологічної системи органів управління як такої. Почався він з того, що при, не буду називати, бо він вже покійний міністр, розділили інспекцію і органи управління. Тобто зробили дві структури паралельних, і на сьогодні одна підпорядкована адміністрації, друга Києву, як би вони не співпрацювали, все одно налагодити нормальну роботу там неможливо при такому підході. Має бути одна структура, яка... Друге. В 2012 році забрали від органів управління екологічних державну екологічну експертизу. В тому ж 2012 році позбавили повноважень щодо розгляду проєктів землеустрою для вибору земельних, не для вибору, для надання земельних ділянків. І сьогодні парадоксальна ситуація. Ми розглядаємо тільки елемент, коли об'єкт знаходиться в землях водного фонду. Ну, скажімо, за 50 метрів від ріки. А от за 51 метр вже можна хімічне підприємство будувати, і ніхто нас за це не питає. До такого парадоксу дійшли. Тобто, насправді, є дуже багато рішень, які були зроблені на законодавчому рівні, управлінському, вищому рівні, які створили, які породили ще глибші проблеми в екології. Дозвольте, я підтримую Ориста Васильовича в тому. Я згадаю ще один відомий дуже екологічний лозунг. Взагалі, екологія глобальної науки. Думай глобально, а дій локально. Тобто, думай про землю, про біосферу, про філософські категорії, про те, як нам створити загальне середовище життя, але дій конкретно в себе коло хати. Тому от в цьому плані оце роздроблення, розділення науки, управлінської системи, контролю, громадськості, виховання, просвітництва, інформаційного забезпечення, вони в ряди годи в нас з'являються тоді, коли десь є якась катастрофа, локальна або більша. І тоді є інформація, коли хтось піднімає якусь, там вирубили дубовий гай,
там, значить, щось провалилося, завалилося. Там, даруйте, але декілька років підряд ми маємо замори риби, коли десятки тонн гине на раз, а потім відновлюється ця іхтіофауна років 8-10. І її там немає, з цим рибна наша охорона і рибоінспекція завжди стикається з цими проблемами. Мені здається, що нам треба визначити в області ось такі. Є, до речі, досвід, я маю дуже багато знайомих в інших областях, є досвід такої співпраці структур в Дніпропетровській області. Я не кажу, що він ідеальний, але разом з тим, коли визначаються ці локальні такі екологічні болячки або екологічні ризикові місця, і працює комплексна група, яка шукає причину порушення законодавства, недотримання якихось норм виробничої, комунальної чи іншої діяльності. Науковці зразу ж прогнозують, який там головний фактор визначає негаразд, які віддалені наслідки. І тут працюють уже контролюючі органи. Рівень інспекції, рівень прокуратури, ну і відповідно, так би мовити, вже покаральної системи. Тому от якби зробити, а це дуже легко зробити, ми екологи Тернопільщини, ми один, і хто причетний до цих проблем, ми один одного дуже добре знаємо. І вже масу років. Добре спілкуємося, маємо чудові стосунки і наукові, і особистісні. От. Але якось треба ось ці... Є громадська екологічна рада, до речі, яка також має свої, якраз Олена Петрівна її очолює. Ось. Які от ці ось моменти мали би бути, визначити ці пріоритети, і ці пріоритети проаналізувати, зрозуміло питання, поставити якісь вимоги організаційно-фінансові і не пробувати, а брати і вирішувати питання крок за кроком. Сьогодні таку локальну, завтра таку локальну, післязавтра таку локальну, і ми будемо мати в найближчій перспективі вирішення більш глобального стану речей, про який ми говоримо. Давайте повернемося до тих двох оголошених головних проблем. Це відходи і водні ресурси. Ми про них то говоримо, але зараз локально. Ми локально порушували проблему по відходах. Пам'ятаєте, були у нас і Тернопіль, і славився на всю Україну. І це вже проговорюється так кілька років. Результату немає. Були різні політичні обіцянки різних політичних структур, але все одно нічого немає. Я розумію, що там потрібні великі капіталовкладення, але і не завжди тільки капіталовкладення. Що зробити, щоб паспортизувати ті сміттєзвалища? Що зробити, щоб не возили туди вже, де не можна возити? От як це вирішити буквально за тиждень, за два, за місяць? Так? Бо якщо почнемо говорити, що це треба вирішувати там якусь одну локальну проблему один рік, то значить не вирішимо взагалі, наскільки я розумію. Тому що вже заговорили це сміттєзвалище у нас геть. Ну, по-перше, відносно паспортизації. Я би не хотів цей документ якимось чином ідеалізувати і так далі. Це і один з документів, який там необхідний, так як саме як гаразд. Акт. Щоб було зрозуміло для глядачів, що він дає? Нічого, просто інформації дає, що там є. Треба впорядковувати. Він визначає стан. Далі вже треба зробити заходи. Ну, давайте конкретно про Тернопіль. Ви дуже вірно сказали. Різні політичні сили обіцяли. Так. До тих пір, поки оця проблема буде предметом для політичних сил, доти не буде там порядку. Це перше. І друге. До тих пір, поки не пустимо в ту сферу приватного інвестора, а це, до речі, прибуткова сфера, до тих пір не буде порядку. Ну, в нашому сюжеті якраз зазначалося, що в європейських країнах це хороший прибутковий бізнес. Вірно. Добре. У нас вже зверталися підприємці, українські підприємці, які би могли цим займатися. Є в нас якийсь такий досвід в Україні, де це є вже прибуткова сфера? Є. Сусідів на Рівненщині. Німці взагалі займаються переробкою відходів. Тобто потрібно впустити сюди іноземного інвестора? В тому числі іноземного інвестора. На які поступки нам потрібно йти, щоб за, скажімо, півроку почалися якісь, я не кажу, що там завод має бути збудований, а що почалися роботи на зведення заводу, не знаю, в якому місці, але щоб був він. Отже, потрібно перше – земельну ділянку, і друге – аби чиновник не хотів щось з того мати. Чому в нас сьогодні так всі рвуться, рвалися, випрошують бюджетні гроші на вирішення цієї проблеми?
І то обов'язково треба з бюджетними грішми працювати. Та не треба, не треба. Але ми ж розуміємо, що так хотілося багатьом. Потрібна воля. І про те, що ми сьогодні говоримо, і про те, що говориться сьогодні в українському політикумі, великому, у центрі держави, оце віддати, так би мовити, ініціативу влаштування громадам. Приклад Швеції. Вони 40% комунального газу, який йде на опалення будинків. Швеція, певно, не тропічна країна, а десь там ближче до холодних країв. Так ось вони 40% того газу, яким користуються на опалення будинків, беруть за рахунок біогазу, який отриманий зі сміття. Технології. І от маєте вам енергетичну незалежність. Так, це питання не тільки екологічного характеру. Але знову ж, на предмет володіння і на предмет організації, хто цим займається? Цим займається місцеве самоврядування. І цим не займається ні політикум, ні центр, тобто не столиці. Цим займається місцеве самоврядування. Тому з одного боку вітається та ідея, що віддавати, в тому числі екологічні, на екологічний контроль, екологічні ці різного роду проекти, віддати прерогативу місцевим громадам. Інше питання, зрозуміла річ, що ці речі мають бути контрольовані законодавством. Не політичними партіями, не Верховною Радою і не Кабінетом Міністрів, а законодавством України, яке безвідносне до цих всіх структур. Будь ласка, пані Галино. Дозвольте, я ще в цій темі, власне, проблеми твердих побутових відходів скажу декілька таких речей, які вже відбулися. Ми, на превеликий жаль, ними не скористувалися плодами цієї праці. У 2006 році в області було проведено всеукраїнський захід для того, щоб привернути увагу громадськості України, що в такій оазі, яка може бути центром туризму і рекреації, є проблеми. Ми їх відкрили, тому що проблеми завжди треба показувати, особливо вони стосувалися відходів. Ми були на Малашівському сміттєзвалищі. Показали масштаби, показали проблеми. Відповідно, розробили хід думок, будемо казати такий, що він поклав на проект, який можна було зреалізувати. Але ви пам'ятаєте, що тоді, в 2009 році, ми дійшли до сміттєвої кризи. І так, як Орест Васильович сказав, оскільки в нас постійно проблема відходів пахне політикою, її знову ж таки скористували. Тоді, ви, як ви правильно сказали, проблему відкрили, так. І політики вирішили, що це так, хороша що проблема на тому, щоб на ній працювати. І в 2011 році група експертів, фахівців, в тому числі представники громадських організацій, були на стажуванні. Ми навчалися в Сполучених Штатах Америки для того, щоб подивитися, як громади, як територіальні громади, місцеве самоуправління вирішує проблему твердих побутових відходів. Ми приїхали, ми зустрілися разом, ми виробили стратегію, ми зібрали круглий стіл, ми намалювали план дій. В 2011 році круглий стіл мав вже наслідок, будемо казати, це документ. Можна було ним послуговуватися, але на превеликий жаль, від липня місяця 2011 року ні обласна рада, ні обласна адміністрація до сьогоднішнього дня не скористувалася цим документом і навіть не запросила цих експертів, фахівців в кожній своїй галузі, щоб його обговорити. Тобто я підводжу думку до того, що усі проблеми, а в нас проблема з твердими побутовими відходами стоїть дуже гостро, дуже надзвичайно, ми її поставили на номер один. Тому, щоб її вирішити хоча б частково, її потрібно відкрити, її показати масштаб, скільки в нас цих відходів і яких. На превеликий жаль, ми не говоримо про види відходів, бо у нас є проблема з біологічними відходами, з відходами виробничими, виробництв. Є відходи рідкі, тверді, і, ну, тобто різні-різні категорії. І кожна переробка, утилізація, вона є дуже специфічна. Я особисто була на кількох сміттєзвалищах і з біогазовими установками і в європейських країнах, і от буквально два тижні назад у Бельгії. Там не пахне сміття. Там є величезний
технологічний процес, він починається від виробництва чогось, тому що в кожному виробництві чогось, продукту, є вже відходи. І він завершується дитячими майданчиками, біогазом, тобто сміття працює на громаду. І якщо ми собі подумаємо, що в нас надзвичайно велика порція відходів, у відходах є пластику, а є дуже гарна сучасна технологія сміття повернути в місто. У нас постійна проблема із вкраденням каналізаційних люків, бо вони металічні. Але європейці пішли іншим шляхом. Вони роблять ці бруківки і той матеріал, який вкладає відповідно і каналізаційні люки, і зливну каналізацію із тих матеріалів, які вони забирають із сміттєзвалищ. Тому якщо ми почнемо, власне, предметно говорити, використовувати такі технології, які є в світі, які є вже, вони існують, ми їх можемо апробувати і вирішити частково цю проблему. Гаразд, дякую. Я ще би хотів трішки розвернути нашу розмову ще, хоча ви не називали, ще одне проблемне русло, бо це часто відображається в соціальних мережах, в коментарях під матеріалами в інтернет-сайтах. Це стосується того, тут точно вже не потрібні великі кошти, тут потрібне раціональне, ну, контроль і раціональне використання. Це вирубування лісів, парків, дерев. І от тут питання виникає, що проблема постійно вибухає, люди протестують, але все одно вона йде тим шляхом, яким йде. Ось це на Тернопільщині теж можна якимось чином от улагодити для того, щоб не виникали ці конфлікти. Тому що, ну, всім ці дерева потрібні, отже, а в місті, наскільки я розумію, воно і стосується і тих самих же водних ресурсів. Так? Тому що дерево, воно і забирає зайву воду. Поринева система відіграє дуже важливу роль в очищенні зливних вод, змивних. От, ну, це проблема комплексна. Є розроблені, знову ж, науково-обґрунтовані українськими фахівцями закономірності ландшафтно-дизайнового моделювання так званих екологічних ядер в міст, навколо міст. До речі, є дуже добра розробка групи науковців географічного факультету педагогічного університету, які її зробили в останні, здається, два роки. Тому, в принципі, науково-технічні можливості однозначно є. Як вирішувати цю проблему? Якщо замінювати парки, якщо замінювати зелені насадження, то все і зразу, бо наші дерева майже максимально або майже повністю хворі із великої кількості шкідників. Тому оці точкові варіанти заміни, вирубування, обрізування, вони відтягують якимось чином життя дерева, але вони не вирішують кардинально проблеми. Тут мало би бути план цього озеленення, і тут два шляхи вирішення. Звичайно, знову ми звертаємося в бюджети, але вони знову ж не гумові і, як показував Орест Васильович, все менші і менші. Інше питання. Має знову бути еколого-культурний, інформаційно насичений захід. Кожний тернополянин, хай це буде Тернопіль, який є свідомим громадянином, і ми це побачили, що в нас багато свідомих громадян на національному піднесенні останніх півроку, може вкластися і в покупку дерева, невеличкого саджанця. І сьогодні ми відпрацьовуємо такий бульвар, таку вулицю, такий парк, завтра такий, такий, такий. Розпочати, звичайно, треба із парку імені Тараса Шевченка, де дерева найстаріші, де дерева в найкритичнішому стані. І це, в принципі, окраса міста, його перлина. Ми не кажемо, що нічого не робиться, насадження йдуть, але відсоток заміни цих дерев є достатньо що низьким. От. І в такому разі ми би могли зрушити цей, знову ж, процес, так само, як і процес по сміттю, знову ж активність громадян. І особливо долучити навчальні заклади, особливо вищі навчальні заклади. Не так багато ті дерева сьогодні коштують. Троє людей, п'ятеро, семеро, коло себе, коло будинку, навести порядок і посадити. Що, до речі, цього року я з великим задоволенням спостерігаю при будинкових територіях дуже багатьох мікрорайонів міста Тернополя, де громадяни самі різного роду клумби, квіти, позбирали сміття і чисто. Пані Галино,
От дуже хороша ідея. Тобто, якимось чином ми можемо от локально вирішувати таку проблему, яка насправді може потім вирішити багато інших проблем, які пов'язані, наприклад, з водою, так? І з чистим повітрям. Чи можуть, чи достатньо сили мають сьогодні авторитету громадської екологічної організації Тернопільщини, щоб взяти от такий інформаційний напрямок, так, і дієвий, тобто заміна дерев, і зробити це? Так, громадські організації і раніше, і тепер, і в майбутньому будуть в цьому напрямку працювати. Я думаю, що на майбутнє ми маємо, так як в нашому гарному українському домі ведеться, посадити дерево. Посадити це дерево. Але його ще треба випликати, доглянути, щоб воно проросло і щоб воно росло. Вибрати цей вид рослин для того, щоб воно мало місце проростання, тому що не завжди вони зможуть, власне, прижити. Ну, зрозуміло, але дивіться, ну, все можна поскладати. Науковці могли би допомогти, звичайно, вибрати місце і правильну рослину. Представники державних комунальних структур могли би доглядати разом, наприклад, зі студентами, так? Якісь школи, трішки... школи, студенти. Так, так. Тобто методом толоки, от як робили часто в Україні великі справи, методом толоки таку справу зробити. Але, ну, наскільки відчувають силу громадські організації, щоб це зорганізувати? Бо тут потрібно заклик. І знову... за тим закликом люди повинні тому заклику повірити і піти. Це знову ж об'єднання зусиль і владних структур, і виконавчих структур, і громадських організацій, і, в принципі, і навчальних закладів в першу чергу. До речі, ці всі структури собі по собі кожен конкретно готовий зорганізуватися, очолити цей процес. Чому б це не зробили журналістське середовище? Гаразд. Всі разом. Ось бачите, ми і домовилися. Наступна толока буде спільна. Так. Добре. Дякую. Добре, гаразд. Дякую. Дякую усім за участь у програмі. На жаль, час наш вичерпаний. Сподіваємося, що ми, можливо, справді методом толоки і отакими якимись локальними акціями зможемо. Ну, ми всіх проблем не вирішимо, бо потрішки, більше це має бути державна участь, це виконавча влада, але громадськість має не те, що допомагати, а активно працювати. Всім дякую за участь в програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. Дякуємо.